Багатотисячний протест перед Кабінетом міністрів анонсували в парламенті соціал-демократи і профспілки. Акція за права незахищених верств населення має відбутися вже завтра. За словами нардепа Сергія Капліна, до таких дій українців підштовхнула бездіяльність влади. Адже усі офіційні звернення виявились марними. Зокрема, це стосується перерахунку пенсій, доступності субсидій та виплат заборгованості по заробітнім платам. Звертаюся до кожного українця, кожного, хто вважає себе простою людиною, людиною праці. Завтра ви маєте бути на вулиці біля Кабінету міністрів України. Завтра ми з вами повинні почати боротьбу за субсидії і право вижити восени, перезимувати. Будь-які вмоляння уряду, будь-які звернення до Верховної Ради України, до перших осіб держави не мають жодного наслідку.